Водійка Ольга Новроцька вестиме 5-річного сина Романа з центру додому. Садить його в автокрісло. Подобається мені сидіти, бо тут все видно. Тернополянка Ольга Навроцька прокоментувала законопроєкт проведення штрафів за перевезення дітей без автокрісла так. Я думаю, що це трошки завеликі суми штрафів, хоча і, звичайно, їзда дитини у автокріслі – це є безпека насамперед дитини. І не треба з нею зловживати. Ми завжди нехтуємо нею в Україні, але чомусь, як їдемо за кордон, то всі стараються взяти автокрісло позаду машини, посадити дитину, бо це вимагається у Євросоюзі. Це добре, що і у нас стало вимагатися. Але штрафи трішки завеликі. А ще є одна умова, коли після 30 кілограм, коли дитина важитиме більше 30 кілограм, придбання бустера. Думаю, що в Україні керуватися цим законом трішки буде важко. І, напевно, що дитина не дуже комфортно себе буде почувати, власне, у цьому кріслі, тому що це вже майже дитина-підліток. Правила дорожнього руху забороняють перевозити дітей віком до 12 років і зростом до 145 сантиметрів в авто без використання спеціальних засобів, які дозволять пристебнути дитину пасками безпеки. Про це повідомив під час брифінгу начальник відділу управління патрульної поліції області Руслан Хом'як. Він розповів, які штрафи чекають водіїв. Прийнято закон, де передбачає відповідальність за частиною 10 штраф в розмірі 510 гривень і повторно на протязі року вчинення вказаного правопорушення штраф передбачено 850 гривень. Можна використовувати інші спеціальні засоби, зокрема бустер. Це ніби автокрісло, але підвищення дитини, яку піднімає на сидінні на декілька сантиметрів, що дає змогу пристібнути належно ремінь безпеки. Законодавство також передбачало за це відповідальність, але до цього відповідальність передбачалася статтею 125 Кодексу України про адміністративні правопорушення, де санкція статті була попередження. Законопроєкт вніс позафракційний депутат Верховної Ради Дмитро Шпенов. Його підтримали 332 народних депутати. Законопроект націлений на забезпечення належної безпеки перевезення дітей завдяки встановленню адміністративної відповідальності за порушення правил перевезення дітей. Ці правила встановлені в правилах дорожнього руху ще в 93-му році. Однак, на жаль, їх мало хто дотримується. Відсутність відповідальності створює умови для безпідставного ставлення до безпеки наших дітей. Наприклад, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, використання дитячих автомобільних крісел знижує ризик отримання травм в ДТП на 70%, а смертності – на 54%. Це відео тестів Американського страхового інституту дорожньої безпеки. Спочатку показано, що може статись з дитиною під час аварії, коли вона сидить без автокрісла. Потім, як автокрісло може убезпечити дитину. Богдан Буденчук, Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.